Алес повертає назад. Інієста. І передача на вихід. Немає офсайду Мессі. Можна забивати Мессі. Ікер Касільяс забирає перший момент. Вже Жерар Піке. Хорошу скидку. Можна звідси бити по воротах. Бензема. Удар. Вальдес забирає цей м'яч. Але зараз буде з лівої ноги підкручувати. Навіщо штрафний майданчик. І небезпечний момент. Роналду та Пепе. Ставити такі сумнівні пенальті, рішення арбітр не стане. А зараз яка передача? Ді Марія немає в саду. Ді Марія в штрафному удар! По воротах вище летить м'яч. Дачі виходить. Зараз Марсело, лівий фланг порожній. Марсело може туди віддавати. Хорошу передачу Роналду! І який момент зараз втрачає мадридський Реал. Реал у Барси. Месі знову той же трюк. Прохід по центру і передача Месі. Можна бити Месі, удар! Касільяс! Браво, Касільяс відбиває. Подача Ді Марії. Вальдес знову залишається. Кидає удар! Ой-ой-ой. Ну, да. Давайте ще раз подивимося. От знову Вальдес. Він тут, до речі, Адріано відбиває головою. Вальдес такий високий. Це другий раз, який Роналдо звідси буде прикладатись. Пробиває по воротах Роналдо! Стійка! М'яч влучає. Ось дивимось на повторі. Який удар. Зараз довга передача. Одразу ж передача. Віля! Віля! На оперативний простір вривається Віля, пенальті! О, яке рішення! Ну, давайте, по-перше, рука. За голову потягнув. Тут, дивіться, гра руками, спочатку рукою прийняєш. Валив руками на... Напруження зростає, Месі удар! І м'яч у сітці! Барса виходить вперед на 53-й хвилині матчу. Вгадав кут, але він впав в сам кут. Месі підняв м'яч, ухтіла і вже йде вже вниз, ти не можеш зупинитися. Це м'яч зараз мадридцям. Педро, під удар, Хаві, по воротах поперечина! То буде йому дуже це важко. Це вже знущання, на місці постояли. Ні, це не знущання, ось це початок атаки, ось такої цілком прагматичної атаки, яка може закінчитися забитим м'ячем. Але вічір м'яч у нього за спиною опинився, зараз передача. Зіла, Роналду, йде передача Марселу! Що зараз, пенальті? Пенальті ставить арбітр на користь мадридського Реала. Ось така розв'язка може бути побіг в нашому матчі. До а Демойора, не можу вже вітати з... Так, Вальдесу за розмови, Алвесу було останні надії, тому що не міг переграти, тому Алвесу може бути але також. Але яке на 100% було. Роналду, відповідь Роналду повинна бути. Роналду, удар 1-1, забиває Роналду. Перша в своїй кар'єрі ворота Барси. Занадто сильно Барса розслабилась. І от вже перший гол, який пропускає Вальд Класика Барса за останні два роки.